Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо «Київ 98 FM». Вітаю вас, шановні слухачі, і запрошую до нашої програми «Лікар знає». Вітаю усіх, хто слухає нас на хвилі 98 FM, а також дивиться наш YouTube-канал «Київ FM». Отже, сьогодні в нашій програмі ми будемо говорити про одну із найпоширеніших хвороб серця – інфаркт міокарда. Щороку статистика хворих збільшується, і, на жаль, збільшується і статистика летальних випадків від цієї хвороби. Власне, як не допустити, як профілактувати, ну і як лікувати цю хворобу, будемо говорити сьогодні з гостем студії. До нас завітав Михайло Тодуров, ендоваскулярний кардіохірург Інституту серця, засновник та керівник Всеукраїнської медичної освітньої платформи UAMED. Добрий вам день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, чого ж так багато людей помирає від інфаркту? На жаль, останнім часом спостерігаємо дуже багато хворих з інфарктом. І однією з таких важливіших причин є те, що, звісно, в умовах стресу, в умовах війни, пацієнтів з підвищеним тиском, з артеріальною гіпертензією стає все більше. Артеріальна гіпертензія – це один з найнегативніших факторів, які можуть вплинути на атеросклеротичні бляшки, які є в коронарних артеріях, це артерії серця. І згодом ці артерії з цими бляшками закриваються, кровотік обмежується і відбувається смерть серцевого м'язу, що називається інфарктом міокарда. Тому останнім часом цих хворих більше, тому що стрес, підвищений тиск, окрім цього ще й погода, підвищена температура теж сприяє, на жаль, підвищення тиску. На жаль, усі люди не можуть адекватно водний режим свій налагоджувати, тому ще й проблема є така, ну, комплексна. То якщо мало п'єш води, то збільшується ризик інфаркту? Бо я дуже, наприклад, мало п'ю води і взагалі рідини. Звісно, густина крові напряму залежить від тої кількості рідини, яку людина протягом дня випиває. Мінімум 1,5-2 літри людина повинна випивати, але якщо ви дійсно зробите аналіз, ви побачите, що якщо у вас безліч справ, робота, ви можете і не встигнути 2 літри випити. Якщо і на це все наслаються інші негативні фактори, то ризики багатократно ростуть. От давайте про групи ризику. Частково ви вже сказали, це люди, які живуть в постійному стресі, а ми зараз всі живемо в постійному стресі. Хто ще? От переконана, що в першу категорію скажете курці. В першу чергу дійсно курці, в другу чергу хворі, які страждають на цукровий діабет першого, другого типу. В третю чергу це пацієнти, які вік старше 60 років. І, звісно, ті, у яких є надлишкова маса тіла, тому що обмін речовин страждає, і у цих пацієнтів ми найчастіше бачимо порушення ліпідного профілю, тобто холестерин низької щільності, як називають його поганий холестерин, він зашкалює, індекс атерогенності росте, і, на жаль, швидкість росту цих бляшок в коронарних артеріях, в сонних артеріях або в артеріях нижніх кінцівок, він підвищується дуже швидко. Один з наймолодших пацієнтів, курець з цукровим діабетом, якого привезла швидка з інфарктом міокарда підтвердженим, йому було всього 33 роки на моїй практиці. Вже в 33 роки нам з командою довелось робити йому операцію, відкривати артерію, ставити декілька стентів для того, щоб відновити кровотік і для того, щоб убезпечити його від закривання цих. Так, у мене одразу кілька запитань і про вчасність допомоги, але от про що хочу запитати. Багато до нас часто приходять лікарі, ну там щотижня приходять лікарі, про різні хвороби розмовляємо, і дуже часто лікарі кажуть, що всі хвороби молодшують. Тобто хвороба, яка там довгий час вважалася там хворобою літніх людей, вона молодшує. Про інфаркт так само можемо казати? Звісно, звісно. Кожного року пацієнти в Україні з інфарктами молодшують. Ще 10 років тому, передивляючись статистику тих пацієнтів, пацієнтів таким віком від 30 до 40 років з інфарктом було дуже мало. Зараз вони ростуть з кожним днем. В кожній клініці, якщо ви поспілкуєтесь з лікарями, будете бачити, що, на жаль, наші українці все
не доживають до того віку, до якого їм потрібно дожити в середній статистиці по зрівнянню з тим, як це було раніше. І ще дуже важливо, от знаєте, ми там про органи, які нас ніколи не турбують, ми і не дуже на них звертаємо увагу. Я правильно зрозуміла, що інфаркт може бути у людини, якій ніколи в житті не боліло серце? Звісно, може, але це, скоріш, меншість випадків. У більшості випадків людина поступово починає відчувати стенокардію. Або стенокардія – це що? Давайте. Стенокардія – це загрудинна біль, або, як казали в Радянському Союзі, грудна жаба. Коли давить за грудиною, успокоює, якщо це вже декомпенсований пацієнт, або якщо це початкові прояви при фізичному навантаженні. Тобто кожен з пацієнтів біля 50 років, скоріш за все, вони підіймаються по сходах, і вони можуть легко відстежити, на якому поверсі їм вже стає важко підійматися. Якщо спочатку, там, в 45 років, вони могли легко забігти на п'ятий поверх, то там в 50, 55, 60 вони вже можуть і відзначають найчастіше, коли до нас приходять, що мені стало важче підійматися по сходах, і мені треба робити зупинки. Або якщо сходів немає, вони там ходять на ринок або куди ще, і кажуть, що там проходжу 500 метрів, після 500 метрів вже починається така задишка, що треба відпочити, посидіти, і потім тільки йду далі. Або використовую вже нітрогліцерин під язик, і тільки після нього стає легше. Тому що він трішки розширює судини, і в тому числі і судини серця, і кровотік все-таки трішки збільшується. Ну, слухайте, ну мені здається, що це коли людина вже не може на п'ятий поверх піднятися, або може йому дуже важко, так? То це вже такий дуже симптомище, не просто симптом, так? А є ж інші, от там перед ефіром я вам розповідала, час від часу мені от там десь в районі серця з лівого боку десь щось коле, десь щось трошечки тисне. Як це з невралгією не сплутати? Для того, щоб диференціювати це невралгія або ні, єдиний шлях – це прийти до лікаря. Лікар зробить декілька обстежень, електрокардіограму, УЗІ серця, набере аналізи крові для того, щоб подивитися, чи є ризик там порушення ліпідного профілю. І якщо потрібно, зробить холтерівське моніторування, це електрокардіограма протягом доби або більше, для того, щоб подивитися, як у пацієнта змінюється кардіограма під час сну, під час їжі, під час фізичного навантаження. І тоді можна диференціювати, чи це біль зв'язана серцем, і чи треба детальна діагностика, або пацієнта треба відправити до невролога, і він призначить лікування для того, щоб невралгію полікувати. Слухайте, а наше серце, воно старіє? Ну, шкіра у нас старіє з віком, а серце? Звісно, так? Усі тканини організму і серце не виключення, вони мають свій ресурс. У когось він більший, у когось він менший, але для того, щоб зрозуміти, який ресурс, всім пацієнтам ми рекомендуємо з 30 років приходити кожного року на так називаємий кардіочекап. Це ті обстеження, про які я вам розповів. Скоріш за все, у людини ми нічого не знайдемо суттєвого, тому що 30 років – це достатньо молодий вік, якщо немає шкідливих звичок або генетичної схильності. Але коли пацієнт буде рости і розвиватися, якщо у нас в пацієнта, в першу чергу, буде початкові обстеження, для лікаря буде дуже легко потім, дивлячись на динаміку розвитку, зрозуміти, чи це генетично було так спочатку, чи це розвилося протягом якогось року, якогось часу, чи це внаслідок якоїсь травми або захворювання. І тоді лікувати цього пацієнта значно легше і безпечніше. Тому з 30 років кожного року до сімейного лікаря або до кардіолога, як у вас, яке у вас є бажання, зараз є можливість в Україні це зробити, треба приходити і обстежувати. А до 30? Як стежити? До 30 років профілактично 7 до 18 років вже роблять обстеження. Якщо ніяких вроджених патологій немає, не бачу сенсу, якщо немає ніяких, ніяких симптомів, і якщо людину нічого не турбує. Але іноді бувають такі пацієнти, яких дуже турбує, їм треба знати, що там, які там цифри. Вони читають в інтернеті, вони хочуть порівняти самі, почитати, ось як в мене, які норми. То краще сходіть, вам лікар скаже, що все добре, і вам буде спокійніше жити, не чекайте до 30 років. Давайте повернемося до інфаркту. От в моєму розумінні, хоч і маю великий досвід спілкування з лікарями, але в моєму розумінні інфаркт – це
хвороба раптової смерті. Так, от, ну, типу, стало погано, невчасно надана медична допомога, і людина помирає. Правильно, але це ж не означає, що от він з'явився цей інфаркт, от прямо там півгодини тому. Як це відбувається? От як йде до цього критичного моменту? Більшість інфарктів розвивається наступним механізмом. Протягом життя у людини, починаючи з якогось віку, коли ресурс організму вже не дозволяє артеріям бути повністю здоровими, в цих артеріях, не тільки в артеріях серця, в сонних артеріях або в артеріях нижніх кінцівок, або в ниркових артеріях, або в будь-яких, де є ресурс нижчий, ніж потрібно, формуються атеросклеротичні бляшки. Це найпоширеніше захворювання, яке є у світі, атеросклероз. При цьому здорова стінка артерії стоншується, а на її місце потрапляє не ті ж клітини, які повинні, а клітини атеросклеротичної бляшки. Що це означає? Що артерія зсередини починає вкриватися спеціальним мішечком, який наповнений атеросклеротичною бляшкою. І механізм кровотоку при цьому порушується, тому що є механічна перепона для того, щоб якийсь м'яз або якийсь орган отримав кров. Коли ця бляшка перекриває кровотік більше, ніж на 50%, це означає, що вона може бути гемодинамічно значимою. Тобто, що це означає? Що цей орган вже може значимо недополучати якусь кількість крові, і цей орган може страждати. Коли це стається, пацієнт, скоріш за все, починає відчувати симптоми. Якщо це в артеріях серця, це симптоми стенокардії або задишки. Якщо це в артеріях нирок, у пацієнта може бути підвищений тиск. Якщо це в артеріях сонних, у пацієнта може бути інсульт або транзиторна ішемічна атака, якщо це дуже велика бляшка. Якщо у пацієнта є ці симптоми, він повинен прийти до лікаря, лікар його обстежить. Якщо ми побачимо, що дійсно там є бляшки, і ми докажемо, що вони достовірно значимі, їх треба буде лікувати. Які є шляхи лікування? Почекайте про лікування. Дайте про бляшки ще запитаю. Так. А їх можна якось виводити, розчиняти? Не знаю, на жаль, які ще? Людство ще не досягнуло тих об'ємів або тих знань для того, щоб їх розчинити. Якщо вони вже утворилися, ми можемо тільки зупинити їх ріст спеціальними медикаментами. А як виявити, що вони утворилися? Ну, бо це ж... Якщо, я ж вам розповідаю, якщо вони вже гемодинамічно значимі, то пацієнт почне відчувати якісь симптоми. Якщо це серце, задишка, біль за грудиною і так далі. Важливо дуже, коли ця бляшка росте, вона доростає до якихось процентів, там 90% перекриває. Чим більше вона виростає, тим більше ризик того, що здорової тканини менше, бляшки в артерії більше. Що ця бляшка може відірватися, полетіти вниз по кровотоку і повністю заблокувати кровотік. В такому разі в якійсь частині серця або головного мозку, або нирки, або кишківника цей орган перестане кровопостачатись. І, звісно, без кровопостачання, без кисню і без поживних речовин він почне відмирати. І наскільки швидко цього пацієнта обстежать та доставлять до клініки і відкриють цю артерію, відновлять кровотік, від цього буде залежати, наскільки великі його шанси вижити та отримати меншу інвалідизацію чи ні. Я от коли готувалася до програми, то я почитала, що 2/3 людей з інфарктом помирають через невчасно отриману медичну допомогу. В Україні? Так. Я думаю, що дуже важко це оцінити, наскільки відсотків, тому що дуже важко оцінити, це перший інфаркт у пацієнтів, чи це другий інфаркт, які супутні патології. Але одне можу сказати точно, на жаль, наші пацієнти не дуже швидко звертаються за допомогою. Вони звикли слухати сусідів, знайомих, займатися самолікуванням, але не викликати швидку допомогу. І у зв'язку з цим ми це бачимо дуже часто.
І в нашій клініці відкрилася своя швидка медична допомога, абсолютно безкоштовно, номер 7703, і жителі Києва та Київської області можуть викликати її. І наша бригада приїде, зробить дуже вчасно діагностику. Якщо там дійсно є показання, привезе до нас, і ми зможемо екстерно прооперувати. У нас ми чергуємо 24 на 7, ми по інфарктам, в тому числі для того, щоб врятувати життя. Супер, зараз будемо вже говорити і про лікування, але ще одне в мене запитання. Я ще прочитала, що буває безсимптомна форма інфаркту. Це що? На жаль, дійсно вона буває. Вона не зовсім безсимптомна, але симптоми не типові. Наприклад, скоріш за все, йдеться про пацієнтів з цукровим діабетом, у яких є проблеми з маленькими нервами, тому вони не відчувають болі за грудиною. Вони відчувають задишку. Але у пацієнтам з цукровим діабетом треба мати свого кардіолога, не тільки ендокринолога, для того, щоб ще раніше займатися діагностикою, чим пацієнти, які не мають цукрового діабету, для того, щоб його не пропустити, тому що це один із найагресивніших факторів розвитку ішемічної хвороби серця і інсультів в тому числі. Окей, давайте лікування. Я так розумію, що теж воно залежить від стадії, так, чи від терміну, на якому прийшов пацієнт. От найкращий розвиток подій – це який? Найкращий розвиток подій, якщо пацієнт прийшов з якимись застереженнями, в нього, скоріш за все, ще немає великих симптомів, ми зробили йому діагностику, побачили, що в нього є все нормально на кардіограмі, все нормально на ехо серця, але побачили, що в нього є, на жаль, порушення ліпідного профілю, надлишкова маса тіла. Тоді ми, скоріш за все, не будемо робити ніяких інвазивних обстежень. Йому призначать спеціальні медикаменти, статини, антигіпертензивну терапію. І він зможе на деякий час, скоріш за все, на великий час, якщо він встиг на початковій стадії хвороби, замедлить свій розвиток своєї хвороби і прожити ще декілька років, може десяток років, якщо добре організм буде реагувати на медикаменти. Ну і тримати на контролі. Так, тільки на медикаментах. Це найкращий розвиток подій. Звісно, найкращий розвиток, коли людина абсолютно здорова, але абсолютно здорові люди в клініку не приходять. Не приходять. Що таке інвазивні обстеження? Кардіології. Якщо у пацієнта є симптоми, ми робимо йому електрокардіограму, ехо серця і навантажувальний тест. І на цьому навантажувальному тесті пацієнта, наприклад, садять на спеціальний велосипед, підключають до кардіограми, міряють йому тиск. І може бути таке, що під час фізичного навантаження ми побачимо, що якась зона міокарду, серцевого м'язу, страждає, недоотримує гіпотетично якусь кількість крові, тому що пацієнту стало зле, або підвищився тиск, або на кардіограмі ми побачили показання. Тоді для того, щоб верифікувати, тобто підтвердити діагноз ішемічної хвороби серця і атеросклерозу коронарних артерій, робиться обстеження, яке називається коронарографія. Через артерію в руці або в стегні ми вводимо спеціальну контрастну речовину, дивимося під рентгенівським випромінюванням, і бачимо, наскільки відсотків закриті артерії в серці. І чи треба інвазивне лікування для того, щоб убезпечити цього пацієнта від інфаркту та для того, щоб він продовжив життя без симптомів. Знову ж таки, що таке інвазивне лікування? Якщо ми зробили коронарографію, побачили, що там є гемодинамічно значимі бляшки в артеріях, які перекривають просить артерії, і це потребує лікування, є два шляхи основні. Це метод стентування та метод шунтування. Стентування – це такий же міні-інвазивний метод через артерію в руці або у стегні. Ми можемо ввести спеціальний стент, це пружинка, яка каркасом буде тримати артерію для того, щоб вона не закрилась, для того, щоб був нормальний просвіт артерії, і достатня кількість крові могла досягати міокарду, серцевого м'язу, і пацієнт міг нормально переносити фізичне навантаження та не постраждати від інфаркту. Якщо цих бляшок дуже багато, або пацієнт раніше вже стентований, і бляшки все одно ростуть, і анатомічне місце знаходження цих бляшок таке, що стенти поставити неможливо, або ми, як хірурги, бачимо, що результат буде не дуже гарний, наприклад, бляшки розташовані на біфуркації, тобто треба ставити два шари стентів або одним стентом перекривати іншу артерію,
Тоді ми пропонуємо робити шунтування. Це операція на відкритому серці, коли в обхід тим місцям, які звужені, хірург вшиває шунти. Це обхідні шляхи, які одним кінцем вшиваються в аорту, іншим кінцем нижче місце ураження, і серце кров постачається не по власним артеріям, а по цим шунтам. І пацієнт після відкритої операції може вже з такими сучасними технологіями, як зараз, на 4-5 день бути виписаний додому і продовжувати абсолютно. Відкрита операція – це те, що ми звикли, як полосна операція, так? Це коли розрізом. Я, до речі, от про це теж хотіла. Не про інфаркт, але я просто щоразу, коли до мене приходять лікарі, дивуюся, наскільки прогресує медицина і світова, і українська. От яка частина зараз операцій на серці, в тому числі, у вашому інституті робиться без ось цих розрізів? Да. З кожним роком цей процент росте. Тому що світова кардіохірургія дійсно не стоїть на місці, ми переймаємо досвід цих колег. От нещодавно я повернувся з Парижу, з Європейського конгресу інтервенційних кардіологів, привезли дуже багато цікавих новітніх методик. Наприклад, останні 7 років в нашому інституті виконується операція ТАВІ, це імплантація вже аортального клапану через судину у стегні. Вже аортальний клапан можна замінити без повного доступу через грудну клітку. На жаль, девайс, цей клапан, залишається достатньо дорогим, але методика прогресує, він стає більш дешевим. Я думаю, що через декілька років він зовсім стане таким же доступним, як і механічний клапан, який ми вшиваємо при відкритті кардіохірургії. З точністю можу сказати, що вже більше 50% операцій на серці виконується міні-інвазивно, без розрізу. Тому з кожним роком цей відсоток буде зростати. В Германії, в Німеччині цей відсоток складає біля 75%. Не знаєте, єдине, що я тут, про що я тут завжди кожного ефіру жалкую, що така медицина, такі технології доступні не всім, тому що районні центри, обласні центри, на жаль, ще не дотягують до того рівня, як, наприклад, інститут серця. Можу сказати, що лікарі дуже висококваліфіковані, і лікарі взагалі зараз герої в кожному центрі, які залишились під час війни, які рятують. У нас є безмежна гордість за наших колег, за те, що ми можемо з ними працювати пліч-о-пліч. Але обладнання, без обладнання, на жаль, висококваліфіковані операції, навіть якщо лікарі геніальні і ви не герої, виконувати дуже важко, і процент, відсоток летальності буде, звісно, вищий, якщо, ніж у вас є високоспецифічне обладнання. Давайте повернемося до інфаркту, бо зовсім мало у нас лишилося часу. Такий один з найгірших варіантів – це коли вже на швидкий привозять до вас людину, вам її вдається врятувати, але які ускладнення в такому випадку можливі? При інфаркті дуже багато ускладнень, все залежить від часу, коли пацієнта привезли і коли ми змогли його прооперувати. У інфаркта є декілька життєво загрожуючих ускладнень. Не буду казати вже про зовсім-зовсім летальні, це не має значення. Одне з таких ускладнень – це мітральна недостатність, коли та зона, яку кровопостачала артерія, яка закрилась, перестала кровопостачати, фіброзне кільце мітрального клапану розтягнулося, і тоді пацієнту, окрім артерій, ще треба лікувати клапан і хірургічно. Але пролікувати його одразу, на жаль, немає можливості, тому що серце не знаходиться у запаленні, і тоді пацієнта треба стабілізувати протягом мінімум півтора місяці, готувати його до відкритої операції, і тоді робити ще пластику мітрального клапану. Буває таке ускладнення? Буває. Ускладнення, яке стосується, наприклад, аритмії. Коли пацієнту після інфаркту, якщо, наприклад, закривається права коронарна артерія, яка кровопостачає атріовентрикулярний вузол, тоді пацієнт потребує імплантації ще кардіостимулятору. Різні ускладнення, інфаркт – дуже підступна хвороба, яка може викликати від аритмії до клапанів і навіть до трансплантації серця, якщо це вже не перший інфаркт, якщо пацієнт запущений, буває різне. Людина, яка перенесла інфаркт, вона може повернутися до повноцінного життя? Наприклад, там я знаю, що інсультники, вони, якщо у людини стався інсульт, то до кінця життя таблеточки. Тобто можна вести повноцінне життя, але там зраночку випив свої таблеточки, нормалізував тиск і живе далі. При інфаркті це можливо? Можливо тільки за двох умов. Перша умова – пацієнт буде дотримуватися
здорового способу життя і змінить його повністю. Тому що попередній спосіб життя ми вже бачили, до чого приводить, якщо там були шкідливі звички. І друге, якщо пацієнт все ж таки прийшов до лікаря, йому призначили лікування, а у 80%, навіть 90% випадків, якщо у пацієнта був інфаркт, і у нас більшість людей ходить і кажуть, я інфаркт переніс на ногах і все добре, скоріш за все, він потребує операції для того, щоб не стати летальним випадком після другого інфаркту, а ризик, скоріш за все, є. Якщо вже був один інфаркт, скоріш за все, інші артерії теж страждають. Тому приходьте, будь ласка, вчасно до лікарів, не затримуйтесь і не ставте серце своє на паузу, і ми будемо вас рятувати вчасно. Прекрасні слова для того, щоб завершити наш ефір. Дякую вам величезне. Слухачам і глядачам нагадаю, що спілкувалися сьогодні із Михайлом Тодуровим, ендоваскулярним кардіохірургом Інституту серця та засновником і керівником Всеукраїнської медично-освітньої платформи UAMed. Дякую всім, хто дивився і слухав, і кажу до побачення. Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо «Київ 98 FM».